Шалом, хаварим, это привет и мир вам, друзья. Так, нині вільно вітають одне одного євреї у всьому світі. Із жахом згадують про роки Другої світової війни. Тоді, під час Голокосту, їх винищували мільйонами, розповідає голова Тернопільської обласної організації «Єврейська община» Ігор Бензерук. Каже, оговтатись не можуть і досі. Тоді померло стільки євреїв, скільки їх нині живе в Ізраїлі. Біля 12 мільйонів євреїв лишилося на планеті. 6 мільйонів зараз в Ізраїлі проживають, біля 6 мільйонів в діаспорі. І тільки от ми щасливі, раді тому, що нарешті ми досягли тої чисельності в Ізраїлі, скільки жертв було під час, скажімо так, Голокосту. Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту 27 січня запровадила Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй. У світі його відзначають з 2006 року. В Україні на державному рівні почали лише торік. Саме цього дня 1945 року радянська армія визволила в'язнів найбільшого нацистського табору смерті в Освенцимі. Пекельні дні минулого життя обговорили напередодні річниці події на науково-практичній конференції у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. Крім того, там діє виставка, присвячена пам'яті жертв Голокосту.